Всім привіт! Зараз будемо відповідати на ваші запитання з вайбер-групи AgraDvish. Так, трохи примотаю, де я тут зупинився, я не пам'ятаю. Так, поїхали. Що ми тут маємо? Десь тут я був. Бенефіт. Так, полуничка. Далі. Хтось дивиться на кореневу, щось не так з рослинами. Можливо, у вас якийсь гібрид незрозумілий. Так, далі, далі, далі. Шукаю. Підкажіть, будь ласка, що це і як із ним боротися. Ну, це схоже або на вірус, або передоз якихось стимуляторів. Таке відбувається при передозі стимуляторів. Як з ним боротися? Краще не розраховувати на цю рослину, краще замінити її на сусідню рослину з пасинок. Гарного дня, що це є і що робити? Так, помідор. Тут у нас рослина, ну, нижнє листя так реагує на надлишок солі. Можливо, у вас надлишок солі. Давайте ще подивимось. Надлишок солі або бактеріоз. Якщо надлишку солі не було, то розраховуйте на бактеріоз. Підкажіть, будь ласка, корінь є, чистий, але виліз на поверхню. Азот і кальцій дають 1 грам на рослину. Що це? Корінь виліз. Це класно. У вас корінь є і він почувається більш-менш добре. Його не треба шукати. Але у вас рослина ушла в генерацію і вершкується. Оце більш погано. Тобто з корінням все гаразд. Її треба рослину трохи підняти температуру вночі на 2-3 градуси і збільшити вологість. Ага, ось очки коріння. Корінь дихає, все гаразд. У вас класний корінь і класні умови для кореневої системи. Все добре. Так, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що з огірком? Так, огірок. Чомусь він так себе поводить? Незрозуміло. Ну, в жодному разі не видаляйте пасники, бо, можливо, у вас там щось не так з точкою росту. Пасники залишайте, треба дивитись. Як цю заразу побороти, якщо вже свіч не допомагає? Підкажіть, будь ласка. Ботритіс, сіра гниль. При набиранні цукрів сіра гниль активізується і починає підживлюватися цими помідорами. Скоро вони будуть спіти, і це класно, тут багато цукрів для сірої гнилі. Що тут перше? Ну, перше повинно бути якісне класне оприскування. Свіч не допомагає, ну свіч він не, ну він там є системна діюча речовина, але він не дуже системний. Він класно працює для зберігання плодів. І його так і виробляли для садів, для зберігання плодів, для яблук і інше. Ну, можливо, луна експіріенс. Якщо у вас класне оприскування, ну, наприклад, ну, вам треба показати, ну, з сірою гнилью класно працює коніни. Якщо у вас коніни саме триходерма, якщо у вас плід вже захворів, якщо вже є хвороба, то спора в нього проросла. І вона на своєму шляху не зустріла якусь преграду, щоб туди не проростати. І, ну, плід, котрий захворів, його не вилікувати ніяк. Можна зробити профілактику, щоб інше не хворіло. Але тут повинен бути водовилив. Який саме у вас водовилив при оприскуванні? При ось такій проблемі, можливо, у вас рослина вже десь приблизно 1,82 м. Водовилив при таких хворобах, і її треба рослину мити. Повинен бути 800 тисяч літрів на гектар. Переховувати на свою площу і робити висновки. Бо я часто зустрічав, коли там на гектар, наприклад, водовили 200 літрів або 300. Жоден фунгіцид і навіть жодна триходерма не допоможе при такому водовиливі. Так, так, тут не зрозуміло, що нам так. НЛО у нас, так. А, теплиці літають. Доставка теплиці. Добрий день, підкажіть, що робити. Зменшення азоту, підсушка, одні сульфати, нічого не допомагає. Робив все вже як по 2 або по 3 цикли. Що робити? Що не так? Ага, піджировує. Піджировує. Видалити лист, прибрати, щоб відкрити китицю. Підсушка. Сушити сильно не потрібно. У вас будуть великі плоди, у вас буде гарний врожай. Навіщо? Або, ну, це собі, або конкуренту. Якщо собі, то от рослині
Треба лише там забрати два листка знизу і один над першою китицю. Ну, не прямо перший, а котрий її закриває. Бо якщо ви заберете перший, він може бути на протилежній стороні, і це буде помилкою. Ось. А так рослина в повному балансі. Робити великі поливи із великою паузою. І сішку підняти. І все буде гаразд. На одних сульфатах краще не сидіти, бо не бачу жодного гарного прикладу, коли на сульфатах можна вирощити. Живлення має бути збалансовано. У мене на каналі було відео про це. Так, ну а так. Теплиця забілена? Ні, тут не треба зрозуміти. Так, що тут? Ну так, жирує. Жирує, але у вас буде великий гарний врожай, якщо нічого не запороти, якщо не наслухатись там, якщо зробити так, я кажу. Не робіть там зайвого нічого, не мучіть рослину. Чим удобрить капусту, щоб качан став плотним? У мене на каналі було відео. До того, як починає зав'язувати головка качан капусти, формується врожай. Далі нічого неможливо зробити. Але якщо б у мене був магазин, я би, мабуть, сказав би, що купив ось це і стане більше в качан. Хоча це буде не по-людськи. Підкажіть, панове, що з полуницею? Полуниця в шоці. Полуниця хворіє. П'ятнистость. Кокомікози, що там? Ну, там все в неї, так. Плямистості, всі. Що, з нею її треба лікувати. Раз в 5 днів. На 10 літрів води, по 2 столових ложки кожного виду триходерми, мікогардіан, 2 віріди, 2 коніни, 2 харцану, на 10 на 15 літрів. Добре оприскувати, щоб не було хвороб. В полив із розрахунку, давайте, ну я не знаю, тут як у вас йде полив, судячи по фото, давайте розрахуємо на гектар. На 1 гектар 3 літри ортофосфорної кислоти. Загнали раз, наступний полив ще раз. І також заганяти з брексіл залізом. 3-5 кг на гектар до розрахунку. По листю краще не давати, бо спалити цвіт. Що це є? Що це є? Так, може септеріоз або септеріоз, ой, забув як називається, але тут треба замальовувати. Як це робити, я в своїх відео вже казав. Макроспоріоз. Можливо, що макроспоріоз. Далі йдемо. Помідор. Є якісь коментарі? Добрий вечір. Так, добрий вечір. Харчувати нічим. Так. По сосудам намагалось йти. Ага, це схоже на фітофтору, яка зупинилась. Можливо, фітофтора, котра зупинилась, зорвик, кандія, фомаш, коли вже хворіє. Можливо, ви не робили кожні 5 днів оприскування мікогардіан. Очень жаль. Якщо на російській, так. Фітофтора южна, так, південна. Ну, схоже. Огірок. Добрий вечір. Що з огірком? Огірок стрисанув. Були якісь нестача світла. Можливо, коли були дощі, у вас не було досвідки. Можливо, було нестача температури. Стресує. Ось таке маємо. Кривий, двойний, тройний. Схожі на... Що з нього якийсь там чужий вилазить. Або... Щось незрозуміло це таке. Стреси. Стреси і це... Тільки від гібриду залежить, скільки в нього буде фокус на ґрунті. Так, що тут не так? Далі шукаємо. Далі. Що це може бути? Помідор. Помідор, котрий... Ну, можливо, альтернарія або бактеріоз. Скоріше, альтернарія. Але тут якось воно краєчик листя, тобто нема всієї картини. Це як вгадувати птицю по одному перу. Що за птиця? Не здогадаюся. Так само і можна, там, чия нога. Незрозуміло. Тут
Можливо, альтернативс. Так, шукаємо далі. Привіт всім, хто знає, чим тут може спрацювати. Чи це нижні листки саме з собою норм. Тепер листки забрав. То думаю, чим обробити, може хтось знає. Дякую. Так. Бактеріоз. Бактеріоз, так. Бактеріоз це. Нижні жовті, їх треба забрати. Це бактеріоз. Казумін. Казумін, так. Чого може не хватати? Немає історії. Чого умов в якихось кореневій системі або рослині чимось хворіє? Треба знати, які там pH, ЄСІ, що там коїться, що давали, що не давали. Нестача кальцію, тому що був тук-туканий, мабуть. Вершинка. Так, нестача кальцію. Плоди завжди, знаєте, плоди, котрі хімічно задукані, мінус 20% в складі кальцію. Завершив останнє повідомлення. Всім дякую, якщо був корисний, підписуйтесь на канал і ставте лайки. І нагадую, ось ці безліч проблем, котрі є зараз, не чекаючи, поки рослини ваші захворіють, З кожним підживленням, з кожним інсектицидом додавайте мікогардіан на 10 літрів, на 15 літрів по одній столовій ложці. Якщо у вас є сумніви, то по 2 столові ложки кожного виду на 15 літрів води. Це в 3 рази дешевше, ніж будь-яка хімія, і це працює проти всіх хвороб. Можливо, ваша рослина і захворіє, якщо там скажені якісь умови, тоді треба хімічити. А якщо ви хімічили до хвороби, то коли у вас рослина хворіє, її нема чим цю хворобу здивувати, і тоді тільки коментувати, і все. Всім гарних врожаїв. Кому був корисним, з вас лайк.